Ось угода, на якій я забрав 3,5%. Я заходив тоді, коли більшість трейдерів вже відстопили. Е, Зараз покажу, як я це бачив ще до того, як заходив в угоду. Якщо розглядати глобально, який у нас був до цього тренд, то по каду у нас була шортова структура. Оцей тимчасовий злам структури по чочу я розцінював як просто забрання більш глобального індюсмента, і для мене це не говорило ще про те, що структура повністю зламалась. Тому в пріоритеті я розглядав шорти, і, в принципі, в потенціалі їх можна було розглядати навіть до лоя минулого дня, тому що структура в нас шортова, а коли структура шортова і вона явно йде в шорт, можна очікувати там, скажімо так, в 70%, що структура піде на продовження. Не завжди таке буває, але дуже часто. Тепер ближче до деталей. Як я бачив цю угоду, де були чужі стоп-лоси. Розберу детально, де трейдери ставлять стоп-лоси по різним стратегіям. Давайте я поки це все, хоча ні, це я залишу. Дивіться, спочатку почну про те, що якась група трейдерів для себе бачить тут боси. Це для когось підтверджена структура, для когось це пробій лоя, трейдери, якась кількість трейдерів буде заходити після такого підтвердження структури, стоп-лоси в них будуть над цими фракталами. Я назову ці стоп-лоси зараз просто як ліквідність. Ще одна група трейдерів, яка вже торгує в Лондоні, так само бачить для себе бос. Для когось це вже, якщо тут десь був злам, то це підтвердження, це вже друге підтвердження, тобто трейдери так само заходять на шорти. Їх стоп-лоси так само будуть тут над максимумом цього відката, назову їх знову ліквідність. Які ще трейдери могли заходити в шорт, так, щоб я розцінював цю зону потенційно цікавою для себе, щоб не говорити, що тут тільки одна група трейдерів, яка торгує, наприклад, по структурі. Ще тут заходили трейдери, які торгують, наприклад, ордер-блоки. Хтось скаже, що це неправильний блок, повірте мені, є різні блоки, і я вам точно з упевненістю можу сказати, що цей блок розглядався, і трейдери, які від нього заходили, ставили стопи так само де, правильно, над цим фракталом. Тепер ще група трейдерів, яка для себе розцінювала, скажімо так, центр цієї Азії як зону супротиву. Давайте я виділю це ось таким чином. Вона так само побачила, що в нас був. Я не буду там углиблюватись далеко в ринок, покажу чисто локально цю зону. Тобто, у нас був якийсь пробій, була якась зупинка, ринок пішов, сформувався максимум. Це вже можна сприймати за те, що це якась зона супротиву. Ринок до неї підійшов другий раз, все, це вже сигнал для більшості трейдерів, що від ціля треба відкривати шорт, стоп-лоси цих трейдерів так само будуть за цим фракталом. Тобто зараз я вам назвав 3 групи трейдерів, які в даної, скажімо так, на даних хаях ставили свої стопи. Давайте я залишу тільки один. Тобто над оцима 2 фракталами є як мінімум 3 групи трейдерів. Про всі не буду розповідати, про це я розповідаю там вже більше навчанні. Тому для мене це вже є сигналом за те, що є велика кількість стоп-лосів за цими максимумами, за цими хаями. Плюс я ще дивлюся, що тут у нас є центр Азії. Це теж для мене як сигнал того, що ринок буде отримувати тут супротив. Коли цих трейдерів відстаплюють, що я для себе бачу? Окрім того, що відстопили трейдерів, і я на цих стоп-лосах вже можу заходити в іншому напрямку. Я для себе бачу, що трейдерів, коли відстаплювали трейдерів цим рухом, інша група трейдерів, у якої була предвзятість розглядати лонгові варіанти, тому що свіпнули Азію, тому що був якийсь знову там супротив, підтримка, якась предвзятість на день тощо. Я назову це, в принципі, отак, фейковими босами. Чому фейковими? Тому що їх відстопили вже. Інша група трейдерів, продовжу свою думку, вона побачила закріплення структури і відкриває для себе лонги. Тобто трейдери, які відкривають тут лонги. Хтось скаже, ну не всі трейдери будуть відкривати по босу.
Да? Бо це дуже великий стоп-лос, і не всі захочуть його таким великим залишати, тобто його захочуть зменшити. Я з вами погоджуюсь, але не повністю, тому що, повірте мені, є трейдери, які торгують на різних таймфреймах, і для когось цей стоп-лос абсолютно нормальний, і він буде заходити конкретно тут, і стоп-лос ставити тут. Тобто, вже інша група трейдерів для себе ставить стоп-лоси тут. Тому що вона робить правильно? Вона відкриває лонги. Яка тут ще є група трейдерів, яка відкриває для себе лонг? Група трейдерів, яка торгує по смарт-мані. Вона для себе розглядає, знову таки, я не стараюсь тут виділити якось ідеально ордерблок. Я вам просто можу сказати, що хоч остання свічка, там, хоч зовсім остання свічка, да, хоч остання чорна свічка, вона є ордерблоком, і від неї можуть теж набиратись в лонги. Від якихось дисбалансів для себе, знову таки, злам структури, для когось є дисбаланс, і ось дуже довго ціна стояла в цьому дисбалансі. Я вам просто накидаю варіанти, які можуть бути, які я для себе розцінюю, як де люди заходять, да, в інших стратегіях, і де я можу побачити, що їх вже відстопили, якусь групу трейдерів, де я можу зайти в іншому напрямку, так, на інші стоп-лоси, з ціллю на інші стоп-лоси. Зараз я вам це повністю по крокам розповів. Мій тейк був повністю на лой цього фрактала, тому що, знову таки, є велика кількість трейдерів. Знову таки, я не назвав тут трейдерів, які бачать для себе підтримку, так само заходять, так само їх стопи. Ну, в общем, дуже багато груп трейдерів, які спочатку заходили в шорти, потім інша група трейдерів для себе побачила лонги, так само заходила в лонги. На цьому я і розвертав цю угоду в шорт з ціллю від одних стоп-лосів, да, до інших стоп-лосів. Дивіться, ще важливий момент, це я розглядаю тільки на таймфрейми М15. Я не бігаю ні по яким таймфреймам H1, H4, денний, тижневий. Мені для внутріденного аналізу потрібен тільки один таймфрейм. Мені цього достатньо. Для моєї торговлі цього абсолютно достатньо. Тому я максимально в фокусі. Я немає в мене розфокусу, а що там на H4, що з ним не так, що там на H1, що там по дню, яка предвзятість. У мене є чітка структура шортова, в мене є відстоплені трейдери, які шортили, в мене є трейдери, які заходять в лонги, і де я бачу їх стоп-лоси в майбутньому. На цьому напрямку я відкриваю угоду. Як я відкриваю угоду на М1? Покажу вам. Все на зараз це дуже просто, я максимально це спростив для себе. Я чекаю звичайного злама структури по відкату. Є злам. Для мене це бос. Заходжу по ринку. Інколи буває через відкат, інколи по ринку, стоп за максимум, все. Ціль була, як я вже сказав, вам на лой на ці стопи. Да, угода не дуже приємно тут торгувалась, тут в цей момент були якісь там незначні новини, але в цілому все добре, закрилась в плюс. Вже коли ось третій раз тут ми підходили, я, звичайно, переставляв вже в безубиток, тому що, ну, зазвичай там стараєшся не чекати, коли 10 разів там тебе по точці відкритої. Але в цілому все було добре, угода закрилась. В принципі, на М1 тут більше показувати нічого. Тут головне, що хочу вам сказати, вам зараз те, що ви бачите, треба зосередити свою всю увагу на М15, на таймфреймі старшому таймфреймі, не на М1. Тому що на М1 я тут угоду ніяк не веду. Все, що ми можемо зробити з вами, коли ми відкриваємо вже угоду, це максимум, що поставити без убиток, частково закрити. Коли ми вже відкрили угоду, ми вже нічого не можемо зробити. Тобто, окрім того, що або її закрити, да, або підтягнути якісь безубитки. Це все. Або отримати стопа, якщо ми неправильно розібрали ринок. Все. Тобто тут ми вплинути на це ніяк не можемо. Головне зараз, що вам треба зрозуміти, як я відкриваю цю угоду. Передивіться це відео ще раз, якщо вам було заплутано, незрозуміло. Ось це головний момент, як треба для себе аналізувати ринок і відкривати в правильному русі угоди. Знову таки, в мене є звіти, хто їх не дивився, подивіться, будь ласка. Ви там чітко бачите, що коли угода відкривається по тренду, це дуже прибутково.
Ця структура, знову таки, лежить безкоштовно в телеграм-каналі моєму. Можете підписатись, забрати в шапці профіля, вона є закріплена. Знову таки, цю угоду можна було тягнути взагалі на мінімум цього лоя, на мінімум минулого дня. І це було б не 3,5%, було б 10%. Чого я не тягнув? Тому що хотів забрати свої там локальні, як то кажуть, краще синиця в руках, чим журавель в небі, тому я хотів забрати 3,5%. Для мене це було теж ну, дуже добре. Наступного тижня я вам ще зніму відео про ще одну угоду, яка поводила себе точно так, як зараз ви це бачите. Тобто трейд був точнісінько такий. І на більшості цих угод я і якраз заробляю. Тому приходьте, дивіться, підписуйтесь. Гарного вам вечора. Бувайте!